Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 12 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 52 тисяч 950 осіб ліквідовано, танків 2168, бойових броньованих машин 4 640 одиниць, артилерійських систем 1269, РСЗВ, 311, засобів ППО. 162 одиниці, літаків 243, гелікоптерів 213, автомобільної техніки та автоцистерн 3463, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно тактичного рівня 903, крилатих ракет 216, спеціальної техніки 117. Найбільших втрат противник зазнав на Кирилорійському та Донецькому напрямках.